Христе, ти світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Марка, 7 глава, з 31 по 37 вірш. І знову, покинувши країну Тирську, перейшов через Сидон над море Галилейське, у межі околиць Десятимістя. І приводять йому глухонімого, і благають його, щоб на нього руку поклав. І взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в вуха, і здобувши своєї слини, торкнув йому язика. А глянувши на небо, зітхнув та й каже: «Ефатта», тобто «відкрийся». І зараз же відкрились йому вуха, і розв'язали зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. І не казав їм нікому про це не говорити. Та що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували. І зачудовані понад усяку міру говорили: «Він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим». Сьогоднішня субота, субота четвертого тижня Великого посту, показує Христа, який виходить поза традиційну, скажімо, межу юдеї тодішньої і йде у сторони Тиру і Сидону. Уривок перед тим, перед сьогоднішнім Євангелієм, він йде і зустрічає, власне, жінку, яка теж, дочка якої мала злого духа, і, власне, також її рятує. Тобто Марко мало-помало розширює горизонт проповіді Христа. Він показує як такого, який прийшов до вибраного народу, але разом з тим мета його діяльності, мета його проповіді і зцілення – це йти поза межі, поза власні межі. І цікаво, коли він повертається у власну, скажімо, землю, його зустрічає людина, яка є і глуха, і німа. І тут ми маємо перед собою людину, яка, скажімо, цілковито не здатна ні почути слова, ані його висловити. Це величезна трагедія, і для цієї людини, напевно, було неймовірним те, що Христос робить для неї, бо в один момент вона повертає два цих важливих способи сприйняття світу і можливості ділитися з ним те, що вона отримала. Але якщо попередні рази Христос чинить це чудо, будь-яке чудо, через слово, через те, що він запитує про віру, чи просто бачить віру друзів, то сьогодні ми маємо такий дуже детальний, немовби терапевтичний акт. Христос не просто зцілює людину, а він торкається. Оцей доторк Божий, він є такою особливістю Євангелія Марка, тому що Христос бере і вкладає свої пальці йому в вуха, немовби пробиває цю оболонку, яка була довкола вух цього глухонімого, для того, щоб туди могли війти слова, щоб слух його повернувся. І ще цікавіше він робить з язиком. Він бере і слиною торкається, знову ж таки, власною рукою до язика цієї людини. Христос, немов би, ділиться частиною себе з ним і таким чином звертається потім до нього: «Ефатта, відкрийся». І це також, немов би, і пропозиція для цієї людини, ось, бути відкритим, могти чути, могти висловлювати, але також і пропозиція для нас в часі цього посту, щоб відкривати свої вуха на слухання через, власне, доторк Божий, через цей доторк Христа, який стоїть біля нас, і разом з тим ділення словом не власними, скажімо, фантазіями, а ділення тим, що Христос нам вкладає. І завершення цього уривка є дуже цікавим, бо всі Христос говорить, що вони це не поширювали, що вони не говорили. Немов би каже, щоб це слово залишилось чимось таким дуже інтимним, дуже близьким для цієї людини, яка отримала, власне, зцілення. І натомість відбувається протилежне. Весь народ починає розповідати, ділитися, бо промовчати про це є неможливо. І на завершення, що цікаво, народ ділиться і каже, що він робить все дуже добре, бо... І тоді цитує уривок з пророка Ісаї, 35 глава, 5-6 вірш. Ось. І ця здатність, власне, що глухі отримують слух, а мову німі, є ознакою, власне, наближення цього особливого часу, месіянського часу. Тобто всі ті слухачі і глядачі, вони розуміють, що це не просто якийсь новий терапевт, новий лікар, але насправді, що Бог, він наблизився до свого народу. І от те, що Господь відкриває вуха, щоб чути, це також дуже важливо і для нас, і особливо зараз, в часі посту, і в часі стані, кому ми перебуваємо, щоб наші вуха не просто сприймали вібрації, не просто сприймали те, що відбувається, але вміли цей зовнішній шум перетворювати справді в щось добре, якісне, і потім видавали такий самий якісний продукт, а саме слово, яке базується на навчанні Христа.
Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ і розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.